Ты ему сказал снимать? Да, да, да. Еще вообще за... Да? Давай, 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 давай. Просто... Go! Go! Остаточна оцінка Софії Акаганіджа 8,2 балу. Оцінка знижена за знаменитим часом. До виступу запрошується Губіш Ангеліна і Гаденко Аліса. Готується до виступу Дамовський Микола Ніколай. Партія Чені. Го! Запрошується Полоненко Ніна, Пономарьова Анастасія. Go! Они тюркают и его стесется. Я его не жалую. Просто снега. Мануэлька смогла зменшиться. Вот, все, зменшилось. Вот тут потом качелька, если тебе потом кажется. Фу-фу-фу. Не головай. Все, жди, жди. Yakovlevna, Nikolai.